29 серпня сквер імені Попудренка Чернігівці зібрались біля стели загиблим учасникам АТО ООС та героям Небесної Сотні, аби вшанувати пам'ять захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність країни. Символ Дня пам'яті – сонях, був усюди – на грудях учасників заходів і в букетах живих квітів. Полеглих героїв-земляків згадали поіменно. Пролунали 185 ударів дзвону пам'яті. Стільки своїх синів втратила чернігівська земля у російсько-українській війні. Капітан Коновалов Олексій Ігорович, рядовий Рябуха Сергій Вікторович, лейтенант Моругий Андрій Миколайович, старший солдат Бурлак Микола Михайлович. Вся Україна о 10-й завмерла в хвилині мовчання. «24 серпня 2019 року президент України підписав указ про затвердження цього пам'ятного дня. Дату приурочено воєнним подіям на сході України, коли під час Іловайської операції українська армія зазнала найбільших втрат». Родини загиблих, ветерани АТО, представники влади і громадськості, військовослужбовці, волонтери, народні депутати поклали квіти до пам'ятної стели. Сотні і сотні наших кращих представників, і, зокрема, міста Чернігова, Чернігівської області, полягло в цій неоголошеній війні. Вихід з цього – об'єднуватися навколо національної ідеї і рухати Україну вперед. І саме в цьому русі вперед, я вважаю, що є найцінніша шана і честь загиблим, тому що вони гинули не за те, щоб Україна була жебраком, а за те, щоб Україна була суверенною, заможною країною. А до цього треба докладати зусиль кожному українцю. У сквері імені Попудренка експонувалася виставка «Сіверщина. Блокпост пам'яті», на якій представлені портрети і особисті речі захисників України. За словами Людмили Житнікової, цій виставковій композиції вже близько 3 років. Вона побувала в багатьох містах і селах області, в Києві. Її переглянуло близько 10 тисяч людей. Ці ящики, вони приїхали з фронту, і їх мистецьки обробили, підготували ці вітрини, і батьки – уже своїми руками поклали туди особисті речі героїв. І коли підходиш до цих скриньок, то ти ніби торкаєшся історії і торкаєшся долі оцих хлопців, простих хлопців, які пішли захищати нашу Україну на сході. Це їх особисті речі. Там є розбиті телефони, які на полі бою розбиті. Там є обгорівший паспорт, який під час того, як це Нагорний Сергій, як він загинув, і цей паспорт обгорів. Він там лежить у цій скринці. То це артефакти військові. Оцінку подіям 2014 року дадуть після закінчення війни, каже Сергій Будко. Сьогодні треба шанувати пам'ять про загиблих і не забувати живих. Хочу нагадати, що, слава Богу, живих ветеранів цієї війни зараз понад 400 тисяч. Це ми повинні знати, їх шанувати, і якнайбільше з ними спілкуватися і показувати, що ми розуміємо і цінуємо те, що вони захистили, і пам'ятати. Після цього родини загиблих, побратими, представники влади взяли участь в поминальній літії, котру священнослужителі ПЦУ провели на кладовищі Яцево біля сектору поховань воїнів, які загинули в АТО ООС. До могил поклали квіти. Вони живі!